по-перше, взагалі не розумію, чому з самого початку українська влада, в тому числі прокуратура, не заблокувала, в принципі, можливість проведення якихось там незрозумілих відеодопитів Януковича. Єдиний варіант, при якому Янукович може бути в суді, це коли він знаходиться в Україні в якості підозрюваного. Якщо він зараз знаходиться за межами України, його треба судити заочно, і ніяких відеодопитів, в принципі, не може бути. Андрій, я зараз я даю вам слово і далі, я просто уточняю, не перебиваю. Не то, що не заблокували, неділю назад всі з піни у рта доказували якийсь успіх українського правосуддя. Тобто вони, я так розумію, хотіли пропіаритися. В ефірі многих ток-шоу. Так, от, Олексій, я хотів сказати, вони спочатку хотіли пропіаритись на тому, що всім ніби мали аплодувати, які вони герої, Янукович буде відеодопит проводити. Але ж насправді це просто Януковичу і Росії дається величезний піар-майданчик, де він буде розказувати всю свою якусь там маячню. Це все буде цитуватися і ніяких наслідків, головне, для розслідування не буде. По-друге, його допитують як свідка. Слухайте, мене не цікавить ці процесуальні нюанси. Перший раз відбувається спроба допиту Януковича, і його допитують по справі Майдана як свідка, не як підозрюваного, що в принципі знову ж таки є його відмиванням і легітимізацією. І найголовніше те, що відбувається, це просто показує, ну, абсурдність ситуації з справами Майдану. Уже два роки, більше двох років у нас існує змінене законодавство, ми можемо судити заочно. Навіть більше того, було змінено ще раз це законодавство, що вже можна судити заочно без оголошення в міжнародний розшук. По українському розшуку можна судити заочно. Цього не робиться. Оце головне, судити його треба вже заочно. І все.